Україна працює над отриманням сучасних літаків, які допоможуть нівелювати перевагу Росії в небі. А про це заявив президент Володимир Зеленський під час спільного брифінгу з главою уряду Ульфом Крістерсеном. І зараз до нашого ефіру долучається Сергій Нікіфоров, речник президента України. Розпитаємо в нього всі деталі. Пане Сергію, я вас вітаю. Вітаю, колеги. Пане Сергію, президент повідомив важливу новину про можливе надання Швецією літаків «Грипен». Хоча раніше Київ наголошував, що зосереджений лише на F-16. «Грипен» – це гарна альтернатива? Ми зосереджені справді на F-16. Причина в тому, що їх було виготовлено найбільше, ну і чисто статистично, чисто математично, їх отримати простіше, F-16. Але ми сконцентровані не лише для них, не лише на них. У нас є, скажімо так, в порядку, ну не в порядку там якості, а в порядку, скажімо, легкості чи бажаності отримання. Є перелік з 4 типів літаків. Це F-16, це Гріпени, це французькі Рафалі і це, здається, Тайфун, Єврофайтер Тайфун. Тому зосереджені ми не тільки на F-16. Гріпен – це дуже хороша альтернатива. Він універсальний, він є конструктор. Він універсальний, він менш вимогливий і він дуже добре себе продемонстрував. Зараз проходить тестування українських пілотів на цьому виді літаків, і відгуки дуже-дуже хороші. А коли можуть теоретично надати нам ці літаки? Теоретично до цього залишається, ну скажімо так, 3 кроки. Зараз тестування літаків або тестування можливостей українських пілотів на цих літаках, потім тренування, потім політична згода і лише потім надання цих літаків. Поки що це лише теоретична можливість, скажімо так, дивимося, що можна зробити. Скажіть, будь ласка, коли будуть розгорнуті у нас виробництво БМП СВІ-90? Так, перепрошую. Коли в Україні будуть... Дзвонили. Значить, коли буде розгорнуто? Тут конкретики трохи більше. Єдине, що я не думаю, що маю право вам це казати. Зараз була підписана лише декларація про наміри, потім будуть вже конкретні домовленості. Так, є у нас бажана дата, коли може зійти з конвейеру перший CV-90. Єдине, що я не впевнений, що зараз про це вже можна говорити. Ще треба підписати низку документів в цьому напрямку. Але те, що вони будуть, це 100%? Скажімо так, ми робимо усе для того, щоб вони були. І от перший крок саме зараз був зроблений, це декларація або заява про наміри. Ну і Україна не приховує свого бажання отримати ці типи бронетранспортерів, тому що вони так само дуже добре себе зарекомендували. Вони, нагадаю, вже є на полях боїв в Україні, і від тих бригад, які їх використовують, ну, дуже компліментарні відгуки і називають їх одним з найкращих, якщо не найкращі з тих зразків озброєнь, які зараз є в Україні. Я маю на увазі саме в цьому класі бронівиків. Пане Сергію, ще маю до вас одне дуже важливе питання. Чи говорили от під час зустрічі про відбудову України і чи є домовленості щодо допомоги нашій державі? Є, окрім військової підтримки, є також ухвалена Швецією стратегія десь на півмільярда євро впродовж найближчих кількох років. Всеохопна стратегія допомоги відбудови України. І вона хороша ще й тим, що до неї може долучитися приватний бізнес. Тобто півмільярда євро – це не остаточна, а лише початкова сума. І також ще важливий напрямок домовленостей, які були сьогодні досягнуті, чи в напрямку яких зараз триває активна робота, це надання дуже потрібних нам насосів для питної води, для тих регіонів, які постраждали від російського підриву греблі Каховської ГЕС. Зараз
багато населених пунктів, великих населених пунктів без сталого доступу до питної води. От саме обладнання, про яке йдуть переговори зі Швецією, воно може в цьому сильно допомогти. Це саме насоси, насосне обладнання. Пане Сергію, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що, не дивлячись на такий щільний графік, ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую вам. Дякую. Нагадаю, це був Сергій Никифоров, речник президента України.